Миколаївський тепловозоремонтний завод вкотре демонструє свої досягнення. Цього разу співпрацювали з масштабнішою металургійною фірмою. Заміну старому брухту Миколаївський тепловозоремонтний завод презентує фірмі-замовнику новісінький локомотив. Буде виконувати маневрову роботу в металургічному переділі. Тобто це металургійський завод, де производять железні руди сталь. За останній рік завод виконав 16 замовлень. Цей локомотив зазнав капітального ремонту. Близько 50 робітників працювали над його модернізацією 120 днів. Він вже пройшов реостатне випробування. Потужність локомотиву становить 1200 кінських сил. Срок експлуатації даного локомотива до наступного проведення капітального ремонту складає 6 років. З практики це не менше 12 років до наступного капітального ремонту. Промисловість в Україні переживає важкі часи, тож зараз завод реалізує свої можливості лише наполовину. Відповідно і графіки фінансування, які заказчики представляють, вони залишають бажати кращого, тому у нас є можливість сьогодні виконувати таких робіт разів два більше. Наразі керівництво заводу веде активні перемовини з потенційними замовниками. Вже зараз майже сформована клієнтська база на наступний рік. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.